Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, фракція Радикальної партії підтримує цей законопроект. Він сьогодні надзвичайно важливий, бо мова йде не просто про захист IT-галузі, мова йде про захист кожного українського підприємця, кожного інвестора. Бо можна скільки завгодно давати обіцянок з високої трибуни, можна скільки завгодно складати стратегії на 5 чи 15 років наперед, але потім такими випадками рейдерських, по суті, наїздів від силових органів на підприємців – руйнувати всю довіру. Такий випадок відбувся на компанію Євгена Уткіна КМКОР, які всі в країні знають його, як порядного підприємця, волонтера, мецената, лідера візитівки України в IT-галузі в світі. І до нього вдерлися отаким от ганебним способом. Так щоб цього ніколи не було, і щоб цей випадок став останнім взагалі, ми маємо прийняти цей закон, забрати у правоохоронних органів можливості такого надмірного втручання в діяльність підприємців. Це є побудова нормального інвестиційного клімату. Бо хто прийде з інвестиціями, коли можуть силовики вдиратися і робити все?